Маленька щучка, коли вимотувала водилище, атакувала приманку. І ось вона. Оце прикол. Доброго ранку, друзі! Цього разу вітаю вас на мальовничому озері Лаумена, що знаходиться неподалік від Вільнюсу. Це зовсім інше озеро, ніж те, на якому я була минулого разу. Тут не так багато риби, воно дуже мальовниче, воно знаходиться у середині лісу. І воно дуже затишно, тут дуже мальовнича природа і дуже повільна ловля, така ловля, яка мені дуже подобається. Цей короб, якого я тільки що винесла з води, був дуже довгоочікуваним. І очікування виправдалися. І тут в мене зараз гарний трофейний короб озера Лаумена. Зустріли мене дуже привітно. Ця риба клюнула о 2:30 ночі, а виважувати її я закінчила о 10-й хвилині на 4-ту. Тобто 40 хвилин він боровся. Дуже сильна риба тут, ну просто дуже таке важке виважування. Лаумена – це озеро, яке дуже близьке мені за духом риболовлі, яка тут відбувається. Тобто така дуже нетороплива, трофейна, вичікуюча, тактична риболовля. Я дуже таке люблю і особливо люблю, коли це дає результати, коли очікування виправдовуються і коли, чекаючи на трофей, ти його бачиш на своєму маті.
Це така затишна водойма, можна сказати, ну, природа, як вона є. Тут дуже тихо співають птиці, і в мене вона також викликає таку ж саму відповідь у настрої, дуже затишний настрій, коли зовсім не хочеться багато слів, багато активності, а хочеться просто спостерігати за тим, що бачу, слухати і відчувати. Тому це відео відповідає тому, який в мене настрій на цій рибалці. Але все ж таки зараз я трохи поділюся з вами тим, що тут відбувається. Зараз відправлю туди 10 спомбів з горіхом, коноплею та дробленим таким бойлом. І після цього спомбом до вечора годувати я не буду. І якщо в мене буде клювання, тоді годувати буду коброю, докидувати бойліків після клювання. Ось такі тут дуже скромні дистанції. Спот відкліпсовано на 46 метрів. І це тому, що там знаходиться брова. Спот відкліпсовано трохи ближче, ніж робоче вудилище. Тобто корм ближче до мене, ближче до брови, а робочі оснастки трохи далі винесені на кілька метрів. Тут такий закид специфічно робити, дерева. Озеро просто казкове. Казково виглядає, ці дерева, ці птиці. Дуже красиво, та риба дуже сильна. І клює важко. І це мені дуже подобається. На дистанції десь 40 метрів від мого берегу проходить така дуже-дуже різка бровка. Це падіння глибини з менше, ніж метру до 3, навіть трохи більше, ніж 3 метри. І це падіння таке швидке. Тобто брова як потрібно, дуже гарно. І окрім того, це не просто зміна глибини, це і зміна структури дна також. Там, де глибина менша, там якісь там плити старі лежать, і дно таке дуже тверде. І коли глибина падає, воно переходить на мул такий, але цей мул мені здався не дуже глибоким, не дуже в'язне грузило у ньому, тобто ловити на ньому можна, і він не має неприємного запаху. Але якщо ми будемо відходити далі вже від цих дистанцій, які безпосередньо за бровою знаходяться, то далі до центру озера мул буде вже більш агресивний та більш такий м'який. Що я роблю з цією бровою? В мене є на точці 2 вудилища. Одне вудилище, воно закинуто на низ брови вже після цього перепаду і трохи до неї ближче. Інше наразі вже закинуто далі за низ брови, хоча починала я ловити на верхній бровці, але звідти зовсім нічого абсолютно я не бачила. Були клювання амурчиків невеликих в мене, і обидва клювання були унизу, тому я прибрала цю палку і більше не ловлю там, де глибини зовсім ніякої немає. Взагалі дуже цікаво, коли є рельєф, коли підходиш до ловлі з розумінням того, що ти робиш, коли прив'язуєш ловлю до якихось таких особливостей. Це дає завжди впевненість, навіть коли нема клювань, але ти розумієш, що ця точка має працювати, ти тримаєшся за неї і ось можеш дочекатися своєї риби.
Ну, то щось маленьке. В порівнянні з тим локомотивом, що вночі був. Де тут можна було зачепитися? Питання. Бровка, мабуть. Вперся в бровку. Відпустити треба. Так, вийшов. Ну, щось дуже невелике. Дитинка якась. Вода так зацвіла все. Не знаю, що там. Амурчик, мабуть. Знову маленький. Дуже швидко бігає, та дуже мало. Спротиву зовсім ніякого. Так, то амурчик маленький. Це не зовсім те, чого мені. Ось такий зовсім невеличкий амурчик. Швидко його відпускаю, бо він дуже неспокійний. Хай пливе та росте. Дуже обережно і логічно вистроєне водилище так, щоб не закривати одне одного.
Тобто я не ставлю їх в ряд там, з різними якимись насадками. Я їх ставлю, залишаючи між ними простір, який треба, щоб не створювати зайвого пресингу на саму себе. Так ось ліва палка, вона найближча і стоїть вліво, вона виведена, і там десь 43-45 метрів дистанція. Ось вона ближче, ніж усі. Друга палка – це в нас 52 метри, і також вона розгорнута трохи наліво. І третя – це вже 56 метрів, і вона трохи розгорнута вправо. Тобто і відстань є між оснастками, між лесками, також і дистанції з урахуванням того, звідки заходить риба, вони винесені так, щоб леска не перекривала шлях їй. А поки активності ніякої нема, я ось розповідаю вам цю дуже-дуже вже довгу історію, яку час завершувати. Завершуємо і чекаємо на нових коропів. Ну що ж, короб клює тільки вночі. На протязі дня нічого взагалі немає. А як ніч, то й ідуть клювання. О, молока. Риба збирається на нерест. Трохи раніше, ніж вчора, клювання сьогодні. Та й короб менший. Не буду його навіть важити. Просто покажу. Але також він боєць. Справжній боєць. Дуже сильна риба на озері Лаумена. До речі, сьогодні до мене заходив орендатор цього озера, і він сказав, що це природне озеро, це не ставок, як у нас всі, а це природне, дуже стародавнє озеро, яке існує тут, завжди існувало. І зараз він просто допомагає цьому озеру стати більш населеним коропами. Ну і ось один з цих лауменських красунчиків, який розбудив мене вночі дуже гучним локомотивом. Ну все, відпускаю та йду відпочивати. Доброго ранку, друзі! Ось в мене ще один гість з озера Лаумена. На цей раз це короб вагою 11 кг, також дзеркальний, товстенький, мабуть, також до нересту готується. Ось такий місцевий красунчик. Дуже гарний.
Ну і зараз трошки про оснастки та насадки, які використовувалися. Було декілька варіантів. Один з варіантів, ви бачите, це тигровий горішок з попавчиком жовтеньким. Це в нас банана Крим. Оця насадка була найголовнішою на цій сесії. Вона принесла і бікфіш, і іншого коропа. Тому ось це те, що зайшло дуже цього разу. Також були баланси. Тут ви бачите Red Spicy Tuna, також був у нас Red з цитрусом, і обидві ці приманки дали результат свій. Ну, тобто виділена така презентація, Донна якось цього разу не дуже себе проявила, тому от ось такого діаметру та з такою презентацією ловила. Закінчується моя рибалка на Лаумені. Зараз вже буду збирати речі та їхати. Я дуже сподіваюся, що вже скоро в нас знову буде можливість ловити коропа на наших рідних водоймах, на водоймах Харківської області, що ми скоро повернемося додому, до нашого українського Харкова і будемо далі жити, розбудовувати, розвивати нашу рідну європейську Україну. До нових зустрічей!